Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо. Уже потроху їсть та поступово відновлюється від контузії. У Дніпрі ветеринари розповіли про стан пса Крима, який постраждав внаслідок ракетного удару по приватному будинку у ніч на 29 вересня. Тоді від прильоту російської ракети Х-22 загинула родина – мама з двома дітьми та бабуся. 12-річний Крим, який уцілів на подвір'ї родички, поруч сидів і скавчав на руїнах двох помешкань і нікого до себе не підпускав. Як нині почувається Крим і де ж він житиме? Далі у сюжеті. Ніч на 29 вересня. На руїнах розбитої хати у Дніпрі сидить переляканий пес. З очей течуть сльози. Це відео буквально розірвало мережу. Собака. Рудий пес на прізвисько Крим сидів нерухомо і ні на кого не реагував. То за півгодини після прильоту побачили сусіди, коли вийшли шукати постраждалих. Російська ракета вщент зруйнувала цілий будинок і вбила 4 людей – бабусю Аллу, її доньку Наталію та 2 онуків – Івана та Василису. Поруч майже цілком зруйнувала будинок їхньої родички – 65-літньої Лариси. Як пізніше з'ясувалося, Крим – то її пес. Подвір'я на 2 родини. Третій номер і 3А. І там будки в нього були. Сусіди спасли Ларису з-під завалу. Жінка дивом вижила. Дістала лише перелам колінного суглоба лівої ноги. Від її будинку лишився сам фундамент. Сусід Ігор розповідає, Крима ще цуценям пані Лариса з чоловіком привезли залупки 12 років тому. І тоді він ніколи не сидів на прив'язі, ходив із двору в двір. Можливо, це його і врятувало. Цілу ніч потім воно скуліло тут на розвалинах. Ніколи не чули, щоб він так робив? Ні, він так ніколи не робив. Довольно таки спокійний пес був. Контузило його, мабуть, ж. З кавалів Крим поки його не забрала зоослужба. Там кажуть, пес був у вкрай важкому психологічному стані. Спершу ні на кого не реагував, а потім поводився агресивно. Ветеринари його обстежили та виявили кілька хвороб і пухлину. Пес отримав контузію та частково оглух. І дійсно плакав. Собаки плачуть, так. Собаки стресують, вони не їдять по декілька днів. Собаки, вони все розуміють і вони дуже переживають. В нього серцева недостатність, і через поважний вік, йому 12 років, лікування треба дуже лагідне. Контузія потроху проходить, він їсть не дуже добре. Днями Крим вперше вийшов на прогулянку. Опікується ним лише один працівник, якому він довіряє. Поки що пса лікують ветеринари, ставлять крапельниці і родичам ще не повертають. Та і повернути поки Крима нема куди. Будинок його господині Лариси повністю зруйнований. Тож власниця пса, яка й сама поки в лікарні, уже міркує, де житиме з кудлатим улюбленцем. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна СТБ» – єдині новини.